Він коригував ракетні удари по рідному селищу та фіксував розташування українських оборонців у Степногірську. СБУ затримало ворожого агента, на совісті якого людські життя та понівечені домівки. Охоронця дитсадка, який підробляв таксистом, завербувала давня знайома, яка поїхала прислужувати окупантам, а телефоном випитувала потрібні дані. Нині шпигун намагається клеїти дурня, мовляв, не зовсім розумів, нащо подрузі була та інформація. Втім, оперативники твердять, доказів для суду вдосталь. Ексклюзивний матеріал від наших кореспондентів. Спецпризначенці СБУ вдираються до квартири мешканця Степногірська. За лічені секунди він уже у кайданках. У супроводі контрозвідників Служби безпеки на очах у сусідів з навколишніх багатоповерхівок чоловіка ведуть до буса. Ось той, кого затримали, йому 56, звати Олександр, каже, має здогадки, чому по нього прийшли. Не то, що треба розказував по телефону. Оперативники твердять, мешканець потрощеного росіянами Степногірська підробляв таксистом і почав викликати підозру у місцевих. Люди звернулися до СБУ. Відкликнулися на інформацію місцевих жителів, які повідомили, що у даному населеному пункті у Степногірську є місцевий таксист, який підвозить людей і під цим приводом збирає необхідну для росіян інформацію. Дивився місця дислокації, куди які колони їдуть військових, да, і передавав цю інформацію своїй знайомій. Олександр неохоче підтверджує, справді розповідав подрузі про переміщення військової техніки та місця влучання ворожих ракет. А потім говорить, що там техніка проїжджала, не проїжджала, стояла, не стояла, отакої те саме. Куди прильоти були? Ну, я говорю, прильоти сюди прилетіли, туди прилетіли. Олександра завербувала його давня знайома, яка чкурнула жити до окупантів і вже там, кажуть у СБУ, пішла прислужувати російським спецслужбістам. Це колишня мешканка Степногірська, яка виїхала до окупованої території у листопаді 22-го року і погодилася на співпрацю з ворогом. Вона прихожанка місцевої церкви УПЦ МП. І сама уроченка Російської Федерації. Слідчі кажуть, востаннє ця людина навела російські ракети на рідне селище напередодні Нового року. Тоді у Степногірську загинув чоловік, а чимало будинків були понівечені. Що вам за це обіцяли? Нічого, абсолютно. Так а навіщо ви це робили? Ну просто я як їх знав. І вона от це, як сказала мені, говорить, раді любопитства. Ви розумієте, чи може обернутися це любопитство? Я розумію. 15 мінімум, да. Суду Олександр чекатиме у СІЗО без права внесення застави. Служба безпеки України задокументувала злочинну діяльність мешканця Степногірська, який пристав на пропозицію ворога та пішов на співпрацю з російськими спецслужбами. Наразі його затримано та оголошено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. А відтак, припущення Олександра щодо 15 років ув'язнення можуть виявитися хибними, бо йому загрожує довічне. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.